Гостина Ялта прийняла на своєму узбережжі найсильніших танцюристів України. В залах готелю «Ялта Інтурист» змагалися кращі виконавиці східного танцю. Чемпіонат України проходив в двох залах одночасно. Цей масштабний захід – відбірковий на чемпіонат світу. Переможці битимуться зі світовими знаменитостями в Угорщині. Я приглашаю всіх на чемпіонат України по восточним танцам. Учасники продемонстрируют спортивную выдержку и восточный колорит. Это замечательный итог работы. Сотни тысяч зрителей смогут убедиться, эти соревнования – бенефис лучших танцоров Украины. Організатори чемпіонату – Ліга професіоналів східного танцю «Асету», Всеукраїнська громадська організація Асоціації сучасного і естрадного танцю України, продакшн-агентство «Арт Юкрейн», танцювальний клуб «Укртенс» Тетяна і Олександр Гладиш. Змагання починаються о 9 ранку в двох залах на трьох майданчиках. Проходять впродовж дня з невеликою перервою, закінчуються майже о півночі. Для тих, хто не зумів потрапити в зали, можна було дивитися захід в режимі реального часу в інтернеті. Організатори забезпечили онлайн-трансляцію. Одна із серйозних задач чемпіонату стоїть відбір самих лучших, самих серйозних, самих професіональних танцорів, які будуть представляти нашу страну на чемпіонаті мира. Дело в том, что сборная Украины уже 7-й год подряд занимает первое командное место в мире. Оно подсчитывается по количеству золотых, серебряных и бронзовых медалей, занятых сборными с каждой страны на чемпионате мира. Так вот, повторюсь, мы 7-й год подряд держим первое место. И, конечно, нам очень важно, чтобы как можно большее количество, как можно более подготовленных танцоров представляло нашу страну на чемпионате мира.
Майже 2 сотні фіналів за 2 дні прихильники східного танцю спостерігали на 3 майданчиках в 2 залах. Оцінювали майстерність відомі і знамениті танцівниці, власниці різних чемпіонських титулів, судді першої, вищої і міжнародної категорії. Отже, перший фінал в залі Бродвей – молодь Ракс Ель-Шаркі, дівчата-любителі соло. На танцювальний майданчик виходить Валерія Артеменко під номером 83, клуб Victory Dance, керівник Берест Вікторія. Валерії 17 років. Цього року вона закінчила школу. Східними танцями захоплюється 4-й рік, а взагалі танцює з 3 років. Спробувала хіп-хоп, народні, бальні танці, але віддала перевагу східним.
Майстерність дівчат оцінюють імениті судді. Радмила Добриніна, Казахстан, переможниця чемпіонату Європа-Азія. Ганна Ільїна, Україна, чемпіонка світу 2010 з східних танців. Наталія Нестеренко, Україна, одна з перших представниць стилю модерн Каїро в странах СНД. Марина Зуй, Україна, професійна танцівниця. Анастасія Ніколенко, заслужена артистка України. Усі українські судді вищої і міжнародної категорії Ліги професіоналів східного танцю АСЕПу. Шість років займається східними танцями. Зараз це вже більше, ніж захоплення. Марина майже 2 роки тренує дітей, тому наступного року на чемпіонаті планує виступати в категорії професіонали. Який вона представляє, Victory Dance, керівник Берест Вікторія, багатократний чемпіон України. Цього року став 5-кратним чемпіоном України в групових номінаціях.
Шосток, 149-й номер, представляє клуб Айпері, місто Запоріжжя. Керівник Ганна Климова. Незвичайна назва клубу означає міфічну істоту Пері. У сучасному розумінні це казкова русалка. Ганна займається танцями 7 років з самого заснування клубу. А зараз вже сама викладає мистецтво східного танцю маленьким дітям. Вихованці клубу Айпері – чемпіони світу, Європи і України, а також учасники різних міжнародних танцювальних фестивалів. Історія східного танцю цікава в першу чергу тим, що спочатку танець був чоловічим. Арабські танці з'явилися в Тібеті приблизно 11 тисяч років тому в цивілізації Хітіда. Це був войовничий народ, і спочатку танці були частиною чоловічих військових ритуалів. Такому чоловічому і військовому виді ці танці прийшли в Пацифіду, де їх підхопили жінки. Вони радикально змінили малюнок руху, зробили танець таким, що заворожує сильну стать. У 30-секундній паузі між виходом фіналісток ми поцікавилися у суддів їх
враженням и вид выступив участниц. Ну, пока мне очень нравится, мы судили здесь любителей и профессионалов. Это уже тот уровень мастерства на которые уже приятно смотреть, можно наслаждаться танцем. Вот. Пока все очень нравится, получаю большое эстетическое удовольствие. Очень много сильных танцовщиц, иногда даже сложно выбрать из них лучшую. Юлия Косенко выступает под номером 227. Вона представляє місто Запоріжжя, клуб Рондо, керівник Шагане, чемпіонка України східних танців, бронзовий призер і неодноразовий фіналіст Кубків світу. Юлії 16 років. Вона навчається в 11 класі. Східними танцями захопилася нещодавно, всього 3 роки тому. До цього займалася народними танцями. У неї вже є перемоги в обласних змаганнях. Вона представляє один з найбільших клубів східних танців України – клуб Рондо. У ньому займаються більше 500 чоловік. Клубу 16 років. Thank you.
У складі жюрі в основному судді з України. Це принципова позиція організаторів. Вони намагаються виростити свій суддівський склад. І ще одна головна умова, коли запрошують суддів на чемпіонат України, в першу чергу організатори дивляться на те, якою танцівницею є суддя, але й безумовно на суддівській якості. На танцювальний майданчик виходить представниця Казахстану Катерина Шаф, номер 268. Катерина представляє школу-студію Радмила, її керівник Радмила Добриніна, переможниця фестивалю «Найл Блу» в Єгипті, переможниця чемпіонату Східний танець, пряний, чарівливий, такий, що спокушає. У ньому і мед літніх кольорів, і жалоб бджоли, що його приносить. Він лагідний, як дихання кольорів райського саду, а іноді жорсткий, як сталь. Він відводить у світ мрій. Він сучасний і легендарний, він вічний і юний. Прямуйте непростими його шляхами та відкрити правду міфів, радять його прихильники.
Это Рына Шаров, номер 268. Казахстан займається східними танцями вже 3 роки. Це всього другий чемпіонат в її житті. Останньою в фіналі в категорії молодь Ракс Ель-Шарки дівчата любителі соло виступає Ангеліна Переверзева під номером 307. Вона представляє місто Краматорськ, клуб Захаріт. Керівник Дарина Міцкевич. Тренер Ангеліни – багатократна чемпіонка України і Росії, переможець міжнародних фестивалів в Україні і за кордоном, переможець міжнародного каїрського фестивалю «Ахлян Вас Ахлян 2009» – одного з найпрестижніших у світі. Дарина Міцкевич – керівник і тренер Ангеліни перша з дівчат країн СНД стала переможницею Каїрського фестивалю. Ангеліна займається танцями третій рік. Їй 16 років. Вона ще учениця загальноосвітньої школи. Цей рік у неї багатий на перемоги. Вона зайняла
зайняла перше місце в Туреччині на Кубку світу. І ось довгожданне нагородження. Три перші призові місця у фіналі молодь Ракс Ельшарки дівчата любителі соло розподілилися так. Золото завоювала Юлія Косенка, номер 227, Запоріжжя, клуб Рондо. Срібло дісталося Марині Лисенко, номер 87, Бердянський клуб Вікторі Денс. А бронзу відвезе в Казахстан Катерина Шаф, номер 268, місто Караганда, школа-студія Радмила. Почесне четверте місце дісталося номеру 83, Валерія Артеменко, Бердянськ, клуб Вікторі Денс. П'яте місце зайняла номер 307, Ангеліна Переверзова, місто Краматорськ, клуб Захарит. А шосте місце, номер 149, Ганна Шостак, Запоріжжя, клуб Айпері. Призові місця дозволяють дівчатам взяти участь у чемпіонаті світу в травні 2013 року в Угорщині. Після нагородження нам вдалося записати інтерв'ю з учасницею з Казахстану Катериною Шаф. Прекрасне відчуття, дуже масштабний конкурс. Організація шикарна. Я перший раз приїхала в Україну і взагалі в Ялту. Ялта дуже красивий город, і рівень чемпіонату дуже високий. У наступному фіналі в категорії шоу-беллі-денс юнаки-любителі соло всього один учасник. Єдиний на чемпіонаті України хлопець-виконавець східних танців. Юрій Шойко виступає під номером 361. Він представляє місто Миколаїв. Юрій Самоук сам опанував мистецтво східного танцю. Рухи народжувалися дома під арабську музику. Він не користувався ні відеоуроками, ні допомогою вчителів. Зараз йому 17 років, а східними танцями захопився у 12.
дивлюся йому легко і невимушено. Судді відмічають техніку і майстерність юного танцюриста. Ряди танцюристів беліденса у світі нечисленні, але все одно є відомі виконавці східних танців серед чоловіків. Махмуд Рада в 1959 році на своїй батьківщині в Єгипті організував першу трупу народного танцю, в яку входили як чоловіки, так і жінки. Він багато подорожував Єгиптом і збирав народні танці, а потім здійснив світове турне, в якому представив східний танець як мистецтво. Юсрі Шаріф – ще один всесвітньо відомий танцюрист-єгиптянин. Він теж подорожував світом зі своїм ансамблем і навчав східному танцю. Не менш популярний Гораціо Сіфуентес, уродженець Колумбії. Спочатку він займався балетом і фламенко, а потім став щорічно гастролювати світом з грандіозними шоу східного танцю «Східна фантазія». України по беліденс у своїй категорії. У інтерв'ю нашій знімальній групі Юрій признався, що проти його захоплення східними танцями були навіть батьки. Але коли з'явилася майстерність і він почав перемагати, стало його підтримувати. А реакція оточення на його захоплення, як раніше, залишається непередбачуваною. Але тепер він знає, як змінити упередження, що східні танці не для чоловіків. О, дівчонки, не знаю, типу, начало сміються, там пальцями тикає твої мальчики, мальчики танцюють танець живота, сміються, насміхаються, там всякі косі взгляди, но після виступлення, ну, зовсім другая реакція. Суддям Юрій теж запам'ятався. Серед тисяч учасниць дівчаток вони легко згадують виступ єдиного хлопчика. Звісно, ми удивились, коли вийшов мальчик, танцював він з трусточками. Ну, це завжди приємно, коли мальчик теж танцює. Тому, звісно, нам всім було приємно судити, нам було приємно, що мальчик теж приймає участь. На нас це произвело впечатлення. Нагадаємо, наймасштабніший захід у танцювальному світі України проходив в Ялті. Відбулися близько 200 фіналів в різних категоріях. Кращі танцюристи України гідно представлять нашу країну на чемпіонаті світу.